Привіт, друзі! То яка ж країна від 1 липня скасовує 14-денну самоізоляцію для українців? І яка зараз ситуація на кордоні між Польщею та Україною? А саме, яка ситуація для людей, які повертаються в Україну? Ну що ж, поїхали до новин! І так, друзі, я і надалі отримую дуже багато коментарів відносно перетину кордону, а саме повернення українців в Україну. Що саме вони пишуть? Так, як і раніше було, що все залишається без змін. Деяких людей відправляють на обсервацію або ж самоізоляцію, а деяких не відправляють. Чому це так і хто за це має відповідати? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Ну що ж, яка ж країна скасовує самоізоляцію для українців від 1 липня? І це є країна Турція. Як повідомляє міністр інфраструктури Владислав Криклій, що зі слів від турецької влади вже від 1 липня українці можуть прибувати до Турції без проходження 14-денної самоізоляції при умові дотримання вимог безпеки відносно COVID-19. Також пропонується добровільно проходити тести на COVID-19. Не знаю, скільки це буде коштувати, але напевно, що це буде. Тому, друзі, якщо у вас дуже скрутна ситуація і у вас взагалі немає де заробляти грошей, то якщо в Польщі, наприклад, з 1 липня не відмінять самоізоляцію для українців, ви можете спробувати полетіти до Турції. Так, там заробіток невеликий, я з вами згоден. Так, там небагато платять, але можна заробити на харчування, на житло і також ще частково відпочити. Так, можливо, ненадовго туди полетіти, а на 1-2 місяці. І потім повернутися, зробити собі документи для Польщі і поїхати уже до Польщі. Це як варіант, запасний, наприклад. І хотів би вам, друзі, ще повідомити таку новину, що невдовзі в Польщі відбудуться вибори, а саме 28 червня. І як ви думаєте, чи втримається на посаді теперішній президент Анджей Дуда? Тому що негативних відгуків про нього також багато, та в принципі, як і в кожного президента. Але чи він залишиться на своїй посаді, чи ні? Як ви гадаєте? Напишіть свою думку в коментарях. І чи думаєте ви, що буде другий тур виборів? Можливо, він просто перший не виграє, а в другому виграє. Як ви думаєте? Обов'язково пишіть про це в коментарях. Також президент Анджей Дуда взяв собі за традицію перед виборами, звичайно, кожної п'ятниці проводити прямі трансляції на Фейсбуку. Тобто він ніби там дає відповіді на прямі запитання від користувачів соціальних мереж відносно ситуації в різних моментів в Польщі, так, в країні. І мої друзі, і я, і мої підписники думаємо, що він, напевно, готується до цих всіх питань ще за тиждень до цього виступу, якщо не довше. І там все награно. Але якщо там буде щось таке потрібне, що я міг би зняти для вас, друзі, відео, то я обов'язково зроблю це. Ну, а наразі у мене все. Всім дякую за перегляд. Побачимось. До наступного відео.